Суди стають відкритішими. Нова редакція закону про судоустрій і статус суддів дає більше можливостей щодо висвітлення процесу розгляду справ. Досі для фотографування та відеозапису журналіст мав отримати відповідний дозвіл. Вести можна було тільки аудіозапис. Нині ж фільмувати правосуддя стало простіше. Щоправда, це стосується лише відкритих судових засідань. Учасники судового процесу, інші особи, присутні в залі судового засідання, представники засобів масової інформації можуть проводити в залі судового засідання фотозйомку, відео та аудіозапис з використанням портативних відео- та аудіотехнічних засобів без отримання окремого дозволу суду, але з врахуванням обмежень, встановлених законом. Трансляція судового засідання здійснюється з дозволу суду. Утім, є й нюанси. Фотографування та відеозйомка не мають створювати перешкод для учасників судового засідання. Важливим є й суб'єктивні фактори, адже люди можуть скаржитися, що розгубилися через камери і фотоспалахи, та не змогли у повній мірі дати потрібні свідчення. Тому попередньо преса все ж таки має узгодити з судом певні моменти. Першим принципом, який повинно бути, що журналіст, його, як кажуть, його не повинно ні чути, ні бачити, він не повинен на себе звертати якусь особливу увагу. Попередньо дозволу не потрібно, але потрібно узгодження місця знаходження журналіста, його апаратури в судовому засіданні, тому щоб не було у цих, скажімо, нештатних ситуацій, які можуть виникнути у процесі розгляду справи. Є низка випадків, коли фото та відеозапис засідання неможливий, зокрема, якщо це порушує права та інтереси особи, або ж якщо у залі суду озвучують дані, які не підлягають розголошенню. У спірних ситуаціях, кажуть фахівці, сторонам варто звертатися до міжнародного права.